Чи можна здати в оренду свою квартиру, коли ви в іншому місті чи за кордоном? Як при цьому зробити так, щоб орендарі її не зіпсували і не вивезли меблів? Як зробити так, щоб ваше житло, яке ви здаєте в оренду, не простоювало, поки ви шукаєте нового орендаря? На ці та інші питання у мене є відповідь. І вона простіша, ніж вам здається. Я, Тетяна Кравець, рієлторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест», знаю її і зараз поділюся з вами. Є старий і перевірений спосіб позбутися клопотів зі своєю квартирою, якщо у вас немає можливості чи бажання цим займатися. Цей спосіб називається договір про управління нерухомістю, який ви укладаєте з рієлтором. Іншими словами, ви перекладаєте свою мороку на іншу людину, яка займається нерухомістю професійно. Надалі не буду розповідати вам загальних речей, а поділюся практикою, як управляємо нерухомістю наших клієнтів. Я і мої колеги в агенції «Еверест». Отож, що ми робимо, якщо наш замовник доручає нам свою квартиру, яка має здаватися в оренду і приносити власнику стабільний дохід? Передусім, ми завдяки своїм базам даних і контактам знаходимо надійних орендарів. Укладаємо з ними договір оренди вашої нерухомості. При потребі перед тим наймаємо прибиральників, які наводять лад і чистоту у вашому житлі. Так само, якщо є необхідність, наймаємо сантехніків, електриків чи інших майстрів, аби відремонтувати усе у вашій квартирі. Думаю, зайве наголошувати, що цим ми займаємось системно, а отже маємо перевірених, надійних і з адекватними гонорарами ремонтників. Усі етапи і додаткові витрати обов'язково погоджуємо з власником квартири. Ми беремо на себе контроль за дотриманням орендарем договору. Також вирішуємо усі можливі конфліктні ситуації. Наприклад, якщо кран на кухні вийшов з ладу з вини орендаря, ми доведемо йому необхідність самостійно оплатити ремонт. Ми домовляємося напряму контактувати з орендарем. Тепер він не телефонує вам і не мучить питаннями типу «А чого це у нас балкон погано закривається?» чи «Де ключі від підвалу?» Він телефонує нам. Ми в разі рішення мешканців виселитися з вашої квартири, заздалегідь починаємо шукати нового клієнта, аби ви не втрачали свій заробіток. Притому, звісно, привівши квартиру у належний стан. Ми зможемо це зробити навіть якщо ви за кордоном. Підпишемо з вами договір, а зараз це можливо зробити онлайн, і будемо вашими очима, руками, ногами і розумом тут, біля вашої нерухомості. Одним словом, ми робимо усе, що робив би господар квартири, але при тому з використанням величезного досвіду, знанням законів і чіткою мотивацією забезпечити клієнтові стабільний дохід. Скільки ж коштує така послуга з управління нерухомістю, спитаєте ви? З готовністю відповімо на це у відповідь на ваш дзвінок чи повідомлення на сторінки наших соцмереж. А я, ріелторка Тетяна Кравець, бажаю вам мати справу тільки з чесними і професійними людьми. І нагадую, я проводжу онлайн-консультації за донат на ЗСУ. Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. До нових зустрічей в ефірі 12-го каналу.